Валентин Логвіненко, Андрій Горожанський, Олександр Грищенко, Олександр Капічун та Олексій Слющенко. Всі вони випускники одного ліцею, які загинули на фронті. Тепер їхні імена на банерах закладу. Матір Олексія Слющенка Тетяна згадує, яким був її син. Він відправив нас всіх, дівчат, ну, маму, жінку, невістку, всіх відправив за кордон. Мені нічого не казали, що він на війні. Він мене оберігав. Коли вже я приїхала у квітні цього року, то на Пасху, на другий день, він мені сказав: «Мама, я на війні». Брат загиблого воїна Юрій каже, Олексій в дитинстві часто хворів, однак завжди був наполегливим і займався спортом. Останні роки він працював тренером у спортивному залі. В нього було дуже багато послідовувачів. Він брав участь у багатьох заходах, скажімо так, і загинув вже безпосередньо 6 червня. Він разом зі своїми побратимами знаходився на лівому березі Дніпра, безпосередньо на одному з островів, та відбивали наступ росіян. Інший випускник ліцею, герой України посмертно, офіцер Сил спеціальних операцій Олександр Капічун загинув 27 лютого 2022-го на четвертий день повномасштабної війни, розповідає його батько Валерій. Яким він був? Цілеустремленим, скажу так от. Може бути, немного замкнутий в собі, так, але дуже цілеустремленим. Золотою медаллю закінчив училище воєнне, ну, інститут. С отличием закончил академию натовскую. Он добивался все, что хотел, сам, без всякой помощи. Вот захотел на Q-курсы, на выживание. Все, он туда пошел. Захотел быть переводчиком в Либерии на вертолетах. Он туда попал. Аби ще раз вшанувати пам'ять загиблих випускників, представники ліцею організували захід, відкривши алею пам'яті. Працювали над її створенням та, відповідно, проводили пошуково-дослідницьку роботу вчителі та учні. За свою діяльність отримали відзнаки «Я волонтер». Ми спілкувалися з батьками, збирали усі фотографії, підписували петиції на звання Герою України. Наш ліцей, по-перше, і вчителі підтримують до сих пір зв'язок з усіма батьками випускників. Це дуже така тема. Просто знають, що з дітьми, які випустилися 20 років тому, 10 років тому. Ну, це цікаво. Під час урочистостей батькам вручили спеціальні свідоцтва про вшанування пам'яті їхніх синів. Якщо ви подивитесь на ці банери, ви побачите, що там на кожному є QR-код. QR-код має вихід на наш сайт ліцею, на якому є сторінка, присвячена кожному герою. І будь-хто може відсканувати QR-код і прочитати про цього героя більш докладніше. Захід проводили в рамках загальноліцейського проєкту «Об'єднаємось заради майбутнього» та всеукраїнської акції платформи пам'яті «Меморіал», за якої представники різних шкіл України висадили калини на своїх алеях, де один кущ символізує загиблу людину. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаїв.